Ранкова топ-п'ятірка кумедних звичок під час сну. Людина базікало. Така категорія людей зазвичай починає говорити під час сну, чим будить та дуже смішить близьких. Уявіть собі, ваш коханий тихо спить, згорнувшись калачиком, а вже наступної хвилини співає гімн України. Людина-стрибунець. Такого індивіда зранку можна знайти лежачим у позі ембріона в обіймах з гіником. Цікаво, але люди-стрибунці, прокинувшись, не згадають, як потрапили до ванної або коридору. Уві сні сновиди можуть ходити, пританцьовувати або підстрибувати, чим лякають домашніх, які впевнені – почався зомбі-апокаліпсис. Людина Казанова. Такі люди ні-ні, та й почнуть приймати кумедні пози під час сну, ніби зваблюючи партнера. Не дивуйтеся, напевно, вашій коханій людині наснився надзвичайно пікантний сон. Не будіть її, хай додивиться його до кінця. Людина скалолаз. Таким людям часто сниться, що вони падають з великої висоти. При цьому тіло скалолазів може дивно рухатись. Вони ворушать ногами, руками і зовні схожі на маленьких черепашок, які лежать на власному панцирі. Людина-обіймака. Напевно, в дитинстві ці люди любили спати з плюшевим ведмедиком. Ця звичка нікуди не зникла і в зрілому віці, але тепер обіймаки пригортають уві сні все, до чого дотягнуться, чи то кохану людину, чи улюблену подушку. Зовні сон обіймак виглядає дуже мило. Вони, як маленькі кошенятка, прагнуть тепла і пестощів.